Рушниці по дітях, бо ті йому не докучали. На Миколаївщині пенсіонер відкрив стрілянину по малечі, яка голосно гралася біля його будинку. Поранено 3 дітей – 12-річний хлопчик та 2 дівчинки – 9 та 5 років. Хлопець у важкому стані, дробини влучили йому в черевну порожнину. Одну з дівчаток теж ушпиталено, найменша відбулася подряпинами. Самому стрільцю теж дісталося. Саморобна рушниця розірвалася у нього в руках та відірвала йому палець. Наразі чоловіка затримано. Виявилося, що під час нападу на дітей він був п'яний. За скоєне йому загрожує до 15 років за ґратами. Я ще не почувствувала, коли стріляли, в мене був шок. Мені попало 2 рази у ногу, ще за вухо і 3 рази в спину. Старший мальчик, 12-летний, принято решение немедленно госпитализировать его в областную детскую больницу, где он был обследован, определились с тактикой лечения. Сегодня он будет прооперирован. Состояние его средней тяжести, даже ближе к тяжелому. Он сейчас находится в реанимационном отделении областной детской больницы в сознании. Чуть позже, в этот же день, вчера, была доставлена девочка 9-летняя. У нее травмы немного меньше, состояние легче, но она находится в травматологическом отделении і під наблюденням врачей. Поліцейські встановили, що чоловік неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців за скоєння адміністративних правопорушень, як то вчинення хуліганських дій та появу в стані алкогольного сп'яніння у місцях громадських місцях. Наразі він затриманий, зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішуються питання щодо повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу.